ВКонтакті однокласники заборонені. Для того, щоб наша молодь не шаталась по вулицям, не займалася всякою ерундою, ми організовуємо вечір бокса в Димерці 28 травня о 16:00. Приходьте, дивіться бокс. Я, звісно, вибачаю, що я ворвався в ефір. Ну ти пам'ятаєш оцей поєдинок? Мовщина. Оцей нокаут? Нокаут. Крутяцький був нокаут. Нас очікує 6 боїв чоловіків. Такого Бровський район ще не бачив. Такого Димерка точно не бачив. Димерці, приходьте, підтримайте димерських боксерів. Буде круто.